Розвитку авіаційної галузі України приділяється значна увага президентом, парламентом, урядом, керівництвом Міністерства внутрішніх справ. МВС створює принципово нову, єдину авіаційну систему, мета якої – оперативне реагування на виклики та загрози, що стоять перед українським суспільством та захист громадян. Єдиним навчальним закладом з підготовки фахівців для державної та цивільної авіації, пілотів та інженерно-технічного персоналу є Кременчуцький льотний коледж. Він існує з 1960 року, має славетні традиції, знаних випускників, які працюють у 75 країнах світу. Але за період незалежності були втрачені всі позиції. Майбутні пілоти взагалі не літали. Потужним імпульсом для відродження стало розпорядження Кабінету міністрів України від 13 березня 2019 року про передачу цілісного майнового комплексу Кременчуцького льотного коледжу Національного авіаційного університету і передачу його із сфери управління Міністерства освіти і науки до сфери управління Міністерства внутрішніх справ України з приєднанням до Харківського національного університету внутрішніх справ. Ця подія кардинально вплинула на подальший розвиток льотного коледжу. Було зміцнено навчальну та матеріально-технічну базу, що дозволило розширити обсяги навчання, забезпечити якість підготовки курсантів, студентів і слухачів на всіх напрямах надання освітніх послуг. Розпочався якісно новий європейський вектор розвитку. Коледжем отримано необхідні сертифікати та дозволи. Відремонтовано 5 вертольотів Мі-2 для здійснення навчальних польотів. Від французьких партнерів коледж отримав макет вертольоту Airbus H-225. Завершується інсталяція повнопілотажного симулятора H-225, яких лише 5 у світі, і один із них у Кременчуцькому льотному коледжі. Два пілоти та четверо представників персоналу з технічного обслуговування пройшли теоретичну та тренажерну підготовку на тип H-225 у Франції. Коледж має навчально-лабораторну базу, тренажерний центр, навчальний аеродром Велика Кохнівка, що розташований у сприятливій кліматичній зоні, і має вигідну мережу транспортних комунікацій для забезпечення паливно-мастильними матеріалами, запасними частинами, устаткуванням. Медико-санітарна частина коледжу має ліцензію Міністерства охорони здоров'я України на право здійснення медичної практики, необхідні сертифікати та свідоцтва на право здійснення сертифікації авіаційного персоналу, у тому числі іноземних громадян, згідно з міжнародними правилами ліцензування авіаційного персоналу. Льотну підготовку проводять пілоти-інструктори та командири з вищою підготовкою та кваліфікацією пілота першого класу. Випускники-пілоти пройшли льотну практику, отримали перше робоче місце в системі МВС. Найближчим часом в Україні буде третій за величиною вертолітний парк у Європі після Німеччини та Франції. Випускники коледжу виконуватимуть основні завдання вертолітних підрозділів МВС – аеродинамічну евакуацію, рятувальні операції, підтримання громадського порядку, антитерористичні та спеціальні операції, охорону державного кордону і підтримання безпеки на дорогах. Все це – невід'ємні складові національної безпеки нашої держави. Не менш важливим і перспективним напрямом роботи є підготовка персоналу для цивільної малої авіації. Кременчуцький льотний коледж має необхідний базовий, науковий, матеріально-технічний і виробничий потенціал, щоб заповнити кадрові прогалини, що існують у галузі цивільної малої авіації України. Випускники коледжу отримують диплом про закінчення Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ державного зразка та свідоцтво пілота CPL – міжнародного зразка згідно з PAT-FCL. Сьогодні коледж займається не лише підготовкою, але й перепідготовкою авіаспеціалістів, що працюють у різних сферах народного господарства. Тож розвиток цього напряму відкриває нові можливості для коледжу та для відродження кадрового потенціалу галузі малої авіації України в цілому.